Да. Давай. Так. Все, вы поняли. Три люди оборачиваются. Санька, ты даже это, 200 гривен, держи. Не, мне не надо. Так Маринке надо, так погрей чуть-чуть. Что, он читает. А сок? Каким-то соком. О, тут ей как раз хватит. Да, я вкусненько. Я не понял. У мене лечебная процедура. Растирание. А пиво тут нельзя открыть, да? Пиво нельзя. Да. Ришка, тебе соком, да? Сок надо выпить. Понимаешь, о, процедура. Я... Давай, давай, давай. Соком, видишь, сок я тебе налила. Рот, от него страхуй. Тебе страшно будет. Перчатку. Нет перчатки? Есть. Рассказать надо им, да? Да? Сейчас надо рассказать им. Аккуратно. Розпочався матч між командами Ірбіса проти ФК Тризуб. Дмитрівська громада. Рахунок матчу поки що 0-0. Команда Ірбіс в біло-чорній формі. Тризуб в фіолетовій формі. Олешко з м'ячем. Грає на Борисевича. Слободенюк повертається, відбирає м'яч у Луценка. І нова атака від Ірбіса. Олешка на Гребінника. Дає пас на Слободенюка. Чуприна спокійно комбінує, грає далі на Поруцького. Поруцький шукає, кому віддати пас, помиляється. Гребінник пробиває і зараз рятує свою команду голкіпер. Тільки що, що ти говорили? Воробйов Григорій. Помилка. І що там у нас? Момент. Третій номер виходить на ворота. І відкриває рахунок. 1-0 стає в нашому матчі. Приходько Назар відкриває рахунок. Що таке? Я одна з дівчат. 1-0. Дуже швидко ФК Тризуб відкриває рахунок матчі. Приходько Назар відкриває лік м'ячам, забитим в цій грі. Тих. Попроси подходить всех, ничего не... Попроси тренера. Не светитесь случайно, понимаете? Есть наши тренера? Конечно. Ты что? Приходько перехоплює. І це аут на користь команди Ірбіс. Передача на Борисевича. Борисевич на Слободенюка. Артем атакує. Знову на Максима. Ну і Ірбіс поки що перепасовується. Можна зараз пробивати. Слободняник не забиває. Воробйов виходить сам. Поруцький на Феченка. Андрій в атаці пробиває і вже на місці Яковенко, який рятує свою команду. Ну що, відповідь від Ірбіса. Феченко на Чуприну.
обігрується всі три зуба, не було фолу, кутовий удар. Чуприна пробиває, блокує цей удар, ось. Нагадуємо, що Тризуб має дві перемоги після двох стартових турів. А команда Ірбіс програла команді друзі Арчі в попередньому турі з рахунком 4-2. Тому для того, щоб виходити у вищу лігу, потрібна лише безперечно перемога кожній з команд. Сухоцький, передача на Сухоцького. Приходько, Мороз. Приходько перехоплює. Іде сам. Пробиває і кутовий удар. Буде виконувати команда ФК Тризуб. Калінін пробиває і на місці Воробйов. Що відповідь Ірбіса ми бачимо. Поруцький. Грає вперед на Фетченка Андрій. Андрій не достає. Грає вперед, невдало. Приходько на Поруцького, Поруцький, Яковенко рятує свою команду, можна добивати зараз. Але все, вже втрачена нагода для удару. Попередження отримає гравець команди ФК Тризуб за неправильну заміну. І Фетченко Сергій отримає попередження. Тролі. Приходько грає вперед. Похоже. Зараз проб'ю ще. Борисков далі. Яковенко виходить, грає вперед, але не точно. Штрафний удар. І перший фол. Підходько біля м'яча. Хоче м'яч. Пробиває у нас п'ятий номер. Вище воріт. Це був Ткаченко Олександр. Yeah.
Цесаревич на партнера. Барі 1-1 в нашому матчі. Олешко відзначається. Не, ігра подана. За Луцьк. Балаш. І помилка від гравців Катризу. Свободяник. Помиляється, Воробйов рятує зараз свою команду, Ткаченко вибиває. Рибінник. І аут на користь ФК Тризу в цьому епізоді. А? Ні. Велике. Це команда на аматорі. І зараз по студентам. Ну, все, дивись, тут гадаюсь. Зараз КНТУ. За Динамо Фастов накував. Дальше на Лешко, Лешко далі, прибирає, б'є, і перехоплення, Приходько, Назар сам тягне, пробиває, і на місці голкіпер команди Ірбіс, Яковчук Юрій. Момент, і вільний удар. Від воріт показує арбітр. Олешко грає на партнера. Розвертається, бігається з Поруцьким, Балаш веде боротьбу. І арбітр таки ставить фол у цьому епізоді. Фол у складі. Сюди, лево.
Тризуб, перший фол. Куда там два? Борсков на Сходько. Сходський далі. Обігрується гравці Ірбіса, проходить капітхопля. Назар скидає на Чуприну. Чуприна далі, там Федченко з Поруцьким ведуть разом боротьбу. Яковчук виходить. І кутовий удар заробляє команда ФК Тризуб за 5.20 до завершення першого тайму. Поруцький. І м'яч переходить до Ірбіса. Ірбіс кидає. Калінін, Богдан веде боротьбу. Чуприна перехоплює. Грає на Поруцького. Поруцький розвертається, пробиває і не влучає стір воріт. Сухоцький грає на Калініна, Приходько перехоплює. Калінін проти нього знову, Приходько веде боротьбу. Бач. Ходько на Федченко, пробиває Андрій, хороший момент. Хороший момент. Удар від Чуприни, вище воріт. 3.50 до завершення першого тайму. 1-1 центрального матчі групи Б між командами Ірбіс та Тризуб. За Ірбіс забував Олешко, за команду Тризуб Приходько. На 10-й хвилині Ірбіс зрівняв рахунок, на 2-й Тризуб вийшов вперед. Яковчук. Передача вперед на Сухоцького. Сухоцький приймає, проти нього Приходько не дає розвернутися. Поруцький нав'язує боротьбу. І фол в цьому епізоді. Два фоли у Ірбіса. Чуприна зараз вибігав свою атаку. Ходько розвертається, скидає на Поруцького. Поруцький знову на Назара. Назар починає нову атаку команди Тризуб. Федченко. Удар, момент, і зараз відбувається. Ірбіс відверто в цьому епізоді. Хороший був момент. Блін, хворіт, і вже контрвипад. Борисевич, Воробйов на місці. Ну і цікавий перший тайм ми з вами спостерігаємо. Мороз буде розігрувати кутовий. Пробиває, Приходько блокує цей удар. Чуприна підхоплює, грає з партнером на Приходько. Закидає вперед на Ткаченка. І штрафний удар.
Дуже небезпечний момент. Швидше за все буде скидати Чуприна зараз з Приходько під удар. Лівоногий гравець. Скидає Чуприні і навпаки. Чудова була комбінація. Печенко скидає на Приходько. Приходько далі помиляється. Фол. Що, то разві п'ятий є? І. Там разві чотири було фола? Так, да. Та ні, ми вже два було. Да. А, все. А у Ірвіса 4. Все, понял. Останні миттєвості першого тайму. 5 секунд. І швидше за все перший тайм так і завершиться. Все, перший тайм відіграно 1-1 в матчі Ірвіса проти Тризуба. Поїхали, Марі. Вже почався другий тайм матчу. Ірбіс проти команди ФК Тризуб. 1-1 після першого тайму. Ходько, Баваш. Ткаченко грає на Феченка. Феченко прокидає. І можна зараз забивати. Як же так? Не забив зараз Феченко Сергій. Полював, що хтось йому завадив, але ніхто тут не заважав. Повинен був сам забивати в цьому епізоді. Все зробив правильно, прокинув голкіпера. І просто не влучив ствір воріт. Калінін проходить, прокидає. Воробйов рятує свою команду. Мороз під ліву ногу прибирає, проти нього Приходько не поступається, і це аут на користь команди Тризуб, безперечно. Тут у нас фол, Феченко фолить, потрібно грати йому обережніше, має він попередження. Штрафний. Райт на коліні в дотик. Хороша могла бути комбінація. Мороз на Сухоцького. Ірвіс розігрує аут. Перехоплення. Приходько зараз перехоплюється. Жовта картка. Безперечно. Сухоцький отримає попередження. Там би Приходько вже вибігав віч на віч. І виходячи з цієї ситуації, все правильно робить Сухоцький Олег. Тому що дуже було небезпечно біля воріт Беда. У випадку, якби пройшов далі Приходько. Приходько пробиває. І не забиває. Хороший момент. Так треба було і там, під лівою. Там під ліву кати і все. Отойти до кища. Баваш. На Приходько. Приходько сам. Кидає вперед на Ткаченка. Ткаченко розвертається, знову Назар. Гол записала жовту, так. Гол поставила жовту. Дві записали. А? Хто? Що маєш на увазі? Ні, з Чернігівської. Перехоплення від Приходька. Проходить сам, іде далі. Можна далі зараз катити, прокидає. Пробиває Балаш і що у нас? Відкладений фол Ірбісу. Два фоли у Ірбіса. Фолили зараз проти Приходька, хоча він міг продовжувати далі епізод. Тому дає відкладений фол арбітр матчу нашого. Yes.
Свободенюк буде вводити аут. Борисаєв зараз Балаш, і це безперечно жовта. Борисаєв хвалить. Просто зриває знову футболку. Ну і знову фол. Фол поставила. Момент, Ернесто перехоплює, вибігає Ірбіс, контрвипад. І зараз фол, Фетченко Андрій отримає попередження. Фетченко Андрій. Жовто він ще не дав. Дав уже, вже дав. І другий фол зараз у Тризуба. Пробиває Олешка і Воробйов парирує цей удар. Дам, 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 я ж ти кажу. Дам. Дав же він жовтий? Дав. Сразу дав. На Парвуцького момент. Яковчук рятує Ірбіс в цьому епізоді. Ернесто зараз сам. Відіграє на партнера. Передача. Воробйов забирає м'яч. Руки вкидає на Балаш. Балаш вибігає в атаку. Команда Тризуб. І фол. Приходько фолить на Борисевичі. І по три фола в обох команд. Чинко розвертається, скидає на Парвуцького, ай, як зараз Ернесто ледь власні ворота не зрізав цей простріл. Солідно. Чинко Андрій. А? Да, ну це що цьому говорив, фізика. Та йому хоч 5 хіба він буде б'ять. Подиви на нього, що таке. І рахунок стає 2-1 в нашому матчі. Приходько Назар робить дубль. А сам запад. На молоке и мясе. Я спросил, что ты там медведь. Да. А? Видите, где его?
Далі на Поруцького. Поруцький, Яковчук рятує зараз свою команду. Хороший момент. 10:40 до завершення матчу. 2-1, Тризуб перемагає в матчі проти Ірбіса. Калінін не було фолу, але все-таки ставить фол. Фол. І Приходько нав'язує боротьбу. Вказує, що можна грати. Феченко. Так, да, звісно, вийшов. Хотів сказати, я зрозумів. Знову передача на Приходько. Приходько прокидає. Момент, і стійко зараз рятує Ірбіс. Феченко пробиває. Та йдіть, чуть-чуть. Аут на користь Ірбіса. Зараз міг стати рахунок матчі 3-1 на користь Тризуба. Грай на мову. Ну він за них і грав. Значить він може з того села. На велике за них грав. Слышно все. А, на користь Ірбіса Калінін. Богдан буде розігрувати. 550, походу. Зараз перехоплення в Тризуба. Момент! Феченко, куди ж ти б'єш? І там Приходько. Який момент зараз у Тризуба? Повинні були забивати третій м'яч. Скажи, слушай, подожди, подожди, давай. Сейчас, Вітька, дві секунди, видиш матч таки? Кутовий удар. Борисков. Проти нього Приходько. Ставить корпус, не програє. Чуприна. Каченко. Знову на Приходька Сухоцький. І аут на користь команди Тризуб. Ну, це там матч. Малий класний цей. Малий. Чуприна грає вперед. Сухоцький. Сухоцький. На свободняника. Артем далі. На Макса Борисевича. Борисевич. Що, тепер слід дивитися, чи зуміє Ірбіс таки зламати гідний супротив Тризуба. Поки що Тризуб були близькі до того, щоб забити третій м'яч в цьому матчі. Декілька випадів і виходів були дуже небезпечними. Там і стійка рятувала, і передача точно. Заберемо його за себе. Свободяник грає далі. На, знову на партнера. А? Приходько пробиває і не забиває в цьому епізоді. Хороший момент. І тайм-аут бере команда Ірбіс за 6:21 до завершення цього фантастичного матчу. Одного із найцікавіших в сьогоднішньому ігровому дні. 2-1 поки що за Тризубом.
Ірбіс починає з п'ятим польовим. Сухоцький грає п'ятого. Ну і будуть намагатися зараз скомбінувати, щоб розтягувати суперника і йти вже ва-банк. Пробиває 13-й номер невлучно. І Сухоцькому потрібно повертатися. Кидає на Чуприну Воробйов, Печенко, Приходько. Введення від Приходька далі на Чуприну. Дещо забракло точності, але вдалий. Відмічаємо цю спробу. Гребінник. Ткаченко тисне опонента. І аутом все завершиться на користь Ірбіса. 5-12 в нашій грі. 2-1 і зараз помилка. Сухоцький таки достає цей м'яч. Грає вперед на Гребінника. Гребінник далі. Прокидає проти нього Приходько, і це фол. І попередження. 5 фолів у Тризуба. Ну, що скажеш? Ну, тут... Печенко Андрій у нас отримає другу, жовту і червону. Трисков грає на партнера, Сухоцький. Пробиває, блокує цей удар. Горевці Тризуба. Чотири хвилини в нашому матчі. Приходько перехоплює. І що там? Може зараз забивати? Він робить рахунок 3-1. Безперечно, герой цього матчу. Приходько Назар. 3-1 на користь Тризуба в матчі проти Ірбіса. Фантастичний матч. Ми з вами спостерігаємо. І поки що Тризуб неймовірний результат досягає в цій грі. Герой матчу, хитрик від Приходька. А? От що молодіж робить. Морозков далі на Сухоцького. Пробиває, блокує цей удар. Приходько. Знову Назар сам з м'ячем. Накручує суперника. Віддає на партнера, на Чуприну. Печенко. І аут на користь команди ФК Тризуб. Чуприна грає вперед. Дещо поспішне рішення. Можна було простіше зіграти в цьому епізоді, безперечно. Тим паче партнери були. Нова атака від Ірбіса. 2-0-6 залишилося в цій грі. Печенко, Калінін. Достає зараз знову Назар. Приходько і 4-1. Саме третій номер забиває черговий м'яч і оформлює покер в сьогоднішньому матчі. Він зацепив, що він вікно лежить.
тільки лежить, а не воно захопили. Половина 19 до завершення матчу. О, можеш удаляти. Що він сказав? Нічого. Скажи, будь ласка. Нічого. Я вбігла, що він сказав. Це все. Що він сказав? Зараз момент. Санька, от этот високий з цим. Другий номер у Ірбісі. 58 секунд до завершення матчу. 4-1 на користь Тризуба. Це фол, п'ятий фол у Ірбіса. По 5 фолів обох команд. І знову там Приходько один на воротах і зараз забарився Назар вже в цьому епізоді. Ну дійсно, він сьогодні виграв фантастичний матч, набігався. І це результат, і знову на Приходько. І зараз Приходько може 5-1 робити. Не забиває Поруцький на Приходько. Добивання, і як же зараз не забиває? Тризуб, п'ятий м'яч. 4-1, нагадую, за 23 секунди до завершення матчу. Чуприна. І це шостий фол і 10-метровий буде пробувати Ірбіс у нас. Ну, хай вже грає мало. Хороший фол. Зараз 10-метровий, Мороз біля м'яча. Пробиває, і що там у нас? Не влучає. Стійку, і м'яч вилітає за межі поля. Вказує арбітер, що потрібно ввести все-таки аут. Чуприна вкидає, там Поруцький. 6 секунд до завершення цієї гри. Чуприна. Ну і все, матч завершується. 4-1, перемога команди ФК «Тризуб» в матчі проти Ірбіса.